Вашій увазі пропонується парасолька Butterfly від італійського бренду Passotti. Унікальний дизайнерський виріб, вручну виготовлений найкращими італійськими майстрами. Всесвітньо відомий бренд Passotti турбується про стиль і комфорт своїх клієнтів, створюючи парасольки з високоякісних матеріалів. Вологостійкий купол діаметром 102 см виконаний із поліестру та прикрашений яскравим принтом із метеликами на внутрішньому боці. Парасолька одночасно розкриває жіночність власниці та якісно захищає від дощу завдяки міцній фурнітурі та ергономічній формі. Латунна ручка, інкрустована кристалами, доповнюючи композицію та надаючи шарму всьому образу. Елегантний предмет задовольнить найвибагливіших представниць прекрасної статі та привертатиме увагу оточуючих. Зробіть незабутній подарунок коханій жінці або близькій подрузі.